отвалите. Отвалите. Отвалили все. Отвалили все. Машина, а? Машина. Штангу переступать нельзя, ты знаешь? Ага. Отбежать надо было через лес. Через три сосны. Рудик, а ну ты иди, ты самый большой, иди. Рудик, иди сюда. День. Писька. Идите. Ты самый большой, скотина. Солим только белок, желток не солим. Ну и практически в конце, у нас уже почти конец. Для чего? Желток не солим, потому что будут на нем белые пятна, будут некрасиво. Я сам с Донбасса, там с Константиновки, Донецкой области. Ну и Славянск же там рядом. У нас тут-то, ну там что оставалось, там еды, короче, консервы, короче, такое. Все. Понасобирали машину, повезли, я говорю, повезу людям, бо там, ну реально, я там в город ездил, там на рынок там или что-то, выходишь там, да, люди, там купи поесть. Ну такое. Работы нема толком, ничего, это чтоб стрелы там и все такое. Ну вот это загрузили машину этого, как он, Мицик, да? Эльку. Эльку, да. Полный багажник. Поехал же, позвонил там людям, говорю, ну там, соберите, короче, там, пару человек, там, пускай придут, там, еду, там, позаберут, там, поделят, там, все такое. Скажите, куда приехать, я приеду. Блять, люди бегом бежали. Реально, там их собралось человек, я не знаю, сейчас у меня видео есть. Шведы вышли відпочити зараз на Донбасі. Захищаємо нашу землю від тих підарасів. Перервіємо з боями, носимо гостину людям нашим, що сладночі звілять в Україну. Ви прийміть гостину нашу, розділіть з друзями. Будем разом, дорогеньки. Шведы поряд с вами. А что это был за перыш?
А это я же говорю, что-то у меня там настроение такое было, и оно как-то с этого. Я тут снимаю и рассказываю, ну как-то хрен его знает, такое аж до слез. Ну жалко людей вообще, я не знаю, блин, как так можно довести, сука, страну богатейшую, блин, на ресурсы, на все эти дела. Что люди, блядь, за едой просто бегут. Ну, в принципе, можно, я думаю, есть, блядь. А на Коле, ты готов? Да. Трошки, блядь, белок это, но будет гореть уже просто. Индукционка не очень работает у нас. Можно? Нет. Колями. Ох, вы горлопены, ну просто страх. Что? Он там на будильнике. А Маси таки то. Хуй поспишь. Ой, блядь, спишь, як убитый, ты не рассказывай. Спасибо. Після нічної хотілося б трішечки ще й поспати. Цей. Сосиш і батьківщину продовжують. Це дівчинка, одна це піська, це бімка, а це жучок. Жучок. Ну, жучок. Ну, Юж, спокій. Це дружба? Це морячку привезли памперси. Не пошел? Мальчик похож на ребенка такого, знаешь? Нет, он же хотел быть снайпером, а снайпер должен в памперсах лежать. Поэтому морячку привезли три пачки памперсов. Ты слышал такое? Будешь сегодня мерить. Будешь снайпер-АГСник. Оружие не привезли, не? Морячок у нас снайпер-АГСник. Для него Роберт памперсы привез. Да, это добрый, это супер. Можно из кубрика ночью не выходить. Вася, больше не будешь спрашивать, куда я пошел, блядь. Забыл. Вот наши последние друзья наши собрали нам. Очень нужная вещь оказалась. Последнего захода вот мы ребята увозили раненых вот на вот таких вот
штуках, и когда уже вышли, решили, что очень нужное, полезное. Ну, кого бы вы возили на них? Жук, швед. Вот я вот на таком шведа и виз позаду сидел в заводе, тримав его. Жука привязали до воді, коли його вивозили. Швека теж вивозили, ну то я ж казав, що було два поранених в день. І дякуючи Богу, були хлопці рядом, які були на таких квадриках. І вони вивезли тоді жука і швека. А ввечері вже, коли ми там станка отримали, то двох поранених теж. Ну, одного одразу на квадрик посадили, бо він міг сидіти, а шведа там довго вивозили. І спочатку і на машині, потім на квадрику, потім ще на машині і так далі. Так що дуже, дуже потрібна штука. Не пам'ятам всього. Не робиш добре по Польщі. Де ще вчилась? На університеті Краковському. То хіба... Університет Ягеллонський? Є, yes, так. То програма стипендіальна для молодих науковців. І один рік мав студії. А який єстеш, яка є твоя дідина, які спеціалізації? Археологія. Але Юж не працює за фахом. По студіях зачав ще бізнес-проект і Юж не робить жодних бадань наукових. Не тенскніш? Ну, може часом. Ну, бо то праця наукова, то так є дощ просто, жодного стресу. Чисто добре, стабільно. Ти ж не сказав, хто в статку. В статки. Статі сусідки. Далеко їсти з чистом? Один кілометр. То попаки з Луцька побудували то чисто. Привіт. Привіт. І чисто для життя в лісу. То є білий. Белый паук, белый швед. Есть там белый, бо волосы светлые. А он есть белый, бо ма назвисько Беленко. Белак. Да, Белак. Белак. Не знаю, ну. Все тоді, хлопці. Ця людина вам може, це викладач університету оборони. Він вам може розповісти
те, чого не знаю я, інші взводні, ротні і, можливо, навіть комбат. Тому ви можете задавати будь-які питання. Я забираю взводних, головних сержантів. Далі ви спілкуєтесь, вас ніхто не записує. Він зараз це перестане робити. Камери не працюють. Він зараз, там плівка закінчується. Роберт, мій друг, потім все перейшло. Це записують мене. Тому, будь ласка, хлопці, поспілкуйтесь. Я думаю, вам буде це корисно. Все, бажаю удачі, відвертості, відкритості і взаємопорозуміння. Фестиваль, тобі навіть казати нічого не треба. Я тебе і так знаю. Так, ну що, ми тоді на Київ, а завтра будемо. Там, короче, какая ситуация была. Я упал, и прям за мной был железобетонный бляха-стол. И получается, в метре от меня мина упала, я лежал, я ее слышал, я еще упал, я даже успел анализировать, что вот-вот-вот-вот-вот-вот-вот сейчас прилетит. И она бахает, осколки расходятся, то есть у меня над головой пролетает, мне еще каску черкануло. Расколки расходятся, и этот железобетонный столб за моей спиной, осколок в него прилетает, рикошетит, а я лежу, рикошетит и прям в ногу. А он еще крутился, он маленький и крутился, и он в мышцу, и в мышце начал норы вот так нарывать. То есть у меня вход был маленький, а там нарыто пипец. Ну и по итогу его ж не достали, он у меня в ноге остался. У меня осколок вот тут, я пикаю. Я теперь, когда прохожу в магазинах хоть и пипикалки, я всегда пи-пи-пи-пи, ко мне охрана подбегает, начинает типа шо, как? А я кажу, у меня на уламок вноси. Да. И я же говорю, папа меня там еще условно 1.5 километра тупо тащил, потому что там такой был обстрел лютый, что никто реально хотели. То есть пацаны были смелые водителя, садились в тачку подъезжать, а оно просто настолько давит, что вот никак вообще, вот просто не дают. И пришлось тащить меня. Ну вот это смотришь фильм, и там вот это там, там даже советский, знаешь, и там вот это взвод, и там один берет героически, куда-то заскакивал. Я такой думал, не, ну нет, я к чему? Я думал, нет, ты дослушай, я к чему? Я думаю, блин, вот это вот круто, наверное, вот я, если попаду, не дай бог, на войну, хочу тоже быть героем, знаешь. А потом, когда я попал на войну, я понял, что типа здесь все намного проще, тут герои все и каждый день. Ты вот обращай внимание, просто об этом никто не знает, но каждый день, каждый делает что-то реально героическое, прыгает за кем-то, тянут, бегут просто насмерть, типа, ну, то есть реально там страшно, там прилетает, там взрывается, там стреляют, и ты вот наблюдаешь картину, как вот ты и еще с тобой 5 побратимов вот туда идут, то есть все оттуда, да, а ты просто... туда. Сколько там получилось заказов? Шевелян. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, давай, семь, восемь, восемь. Давайте рот не прогощаем. Нет, уже... Не, я. Только уже я могу не показывать. То? Можно карту, да он, блин, хотел очень сильно заплатить, когда мы в кафе сидели. А, так тогда давай еще, давай еще. Давай тогда еще. Девушки, ЦЦ. И нам повезти еще 20 штук кавы на потом. А он себе скажет, что? Есть чай. Когда вы видите машину с такими номерами, без очереди не обслуживаете. Ага, вот это значит. Да. А, окей. Ротацию сделали легко. Боже, выходит Тимур. Приезжает. Я говорю, давай. Ой, идут... я ключи забыл. Вы тут идут пауки. Да. Потом забирает эти штуки. Да что? Что мы едем? Что ему? Да поведуйте вы собак. Не люди. Выхавать будет. Ты что, нажав двери кинуть? Да боюсь, что кто-то зараз зайдет. Ладно, я вот. Ой, добре, що Андрюха не бачив, любані очі. Да, щось забіж його любими ножками. На Донбасі їли раз на день і нічого не позвикали. Приїде родна і скаже, да, де їда, що таке, що за поварами. А що йти рота валяться? Солдат, блядь, всегда при возможности должен, блядь, съесть максимум, блядь, и проспать максимум, блядь. Бо, блядь, может быть таке, что, блядь, не придется спать пару дней и есть пару дней. Зараз за собой чай, блядь. Так должно.
Як я кажу, краще, переїсти, чим не доспати, Зараз, куди ви у нас які плани далі? На стрільби. Ми їдемо на стрільби. Всі разом? Ну, да. Ну, зараз точно. На взвод. О котрій годині? Через пів години. Що треба брати? Набої. А нема набоїв. Як це нема набоїв? Ну, так. Скільки як треба набоїв? Здобуть. А що, мені їх давали? Здобуть. У нас є ящик з набоями. Та є ящик. Тебе є побратим. Тобто набої не треба брати? Є набої. Ні, їх треба взяти в ящики. Это убийца с лицом ребенка. Слышишь, там Вася хотит твою НЗ попробовать. Зараз Вася выхватить. Вот он. Все, садимся. Фес, чуешь? Я с тобой иду. Макароныч, садимся. А кто остается здесь? Я. Я это кто? Я это главный радист. Главный радист. И Антонио, да? Да. Хорошо. Садитесь. Идите в серые навары. Серые навары? Ко мне два мелких назад. Я с Олегом мелкий или нет? Что тут не навары? И уже все? Сюда, и ты иди сюда. Сейчас, БК нету в этом? Он работает только вперед. Когда идете, блядь, прикладываете автомат, допустим, вот так, вы увидели, его задача, блядь, ваша задача, смотреть, блядь, все время по бокам. Вот что ты делаешь. Готовы? Готовы. Пиши. Следим за этим, да? То есть я вот это подпился. Слева. Ворог слева! Перезаряд! Крею! Готовый! Пішов! Крею! Праворуч! Право! Так, хто води ходив? Я.
Леванович! Не отпускай его! С ним иди, что ты остановил? Иди с ним, на ходу стреляй! Ты думаешь, у меня ухи? Двигайся немножко вперед. Проворыч! Леворыч! Леворыч! Андрюш, может, скажешь нам что-нибудь? Андрюш! Я уже перезарядился вообще-то. Блять, он этого не знает. Он идет, стреляет. Ты сказал ему? У тебя сейчас закончились патроны? Пустой. Что ты должен был сказать? Пустой. Пустой. И присесть. А у него еще патроны есть. Пустой. Давай. Добивай. Все. Стоп, стрельба. Предохранители. Парни, еще раз. Мы не останавливаемся просто так. Шоу-сол остановился. Что-то должно быть сказано вслух. Ты можешь не орать? Не. Как это? Ну так как орать, только наоборот. Я ору, потому что вы стреляете. Я слышу тебя прекрасно, ты сзади меня орёт. Нет, а ты не знаешь, что слышно? Я тебе да сказал, не ори. Землю надо туда. Хочешь, мы вот так сделали, потом ну так, добро, потом... но попадание есть. Вот да. Это, смотри, вот это ваше. Раз, ага. Два, три, это фестиваля. Четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать. Обвести? Да, вот да. Вот это да, ваше, да. Все остальные ваши. Ну я вложу, все обвожу. Нет, не все обведи, просто я к тебе, я понял. Потому что мы тебя не обвели. Молния, был нюанс, что у меня прям газы в лицо улетели. Прямо в очки. Ему прицел херячили. Что делать, слишком близко? Прямо в лицо, у меня прям в лицо газы улетели. Я понял. Потому что не этот самый, далеко от тебя он был. Блять, хорошо, что очки одел. Подходит. Опасно. Опасно. Очки лучше одевать. Зарядили, да? Не, не заслали, магазины, блядь, подсоединили. Тепер на коліна. Ворог справа. Ну да, ну у тебя в нас. Пригать не надо, дивіться. Опять. Якщо ворог справа, як удобнее? Удобнее, само собой, блядь. Мені поміняти? Уйти назад. Да, міняйтеся. Чим, допустим, ну можна, блядь, не питання, блядь. Можна і так. Але, блядь, посадка. Іди вже за посадкою. Ворог справа. Так, один хто-то командує, блядь. Другий молнія. Третій я. Раз, два, три. Замикаєш Шрек. Руш! Руш. Контакт ліворуч! Контакт ліворуч! Контакт ліворуч! Плюс! Відпрацювали! Руш! Ворога знищено! Граната! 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 Бах! Мерзали! Ланс, давай команду ворог попереду. Ворог попереду! Попереду ворог! Попереду! Попереду ворог! Пам-пам-пам-пам! Відпрацювали. Ворога знищено! Рухаємо! Ворог справа! Справа! Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам! Ворога знищено! Плюс. Ми неправильно, в нас стволи всі дивляться в одну сторону і тому невідомо кому куди бігти. Треба. А чого у нас стволи? Я крою той сектор. Я той крою сектор. Ти туди, а Шрек закриває позаду. Ворог позаду! Позаду! Позаду ворог! Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам! Відпрацювали, став! Трьохсотий! Молния, трьохсотий! Молния, трьохсотий! Я нормальний! Молния плюс! Я показав! Граната! Граната! Бах! Оце вам не... Що там рушує було? Встали! Граната! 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 Заїхвалюємо з гранатами.
Спокійненько на виход, на видоху. Напів видохом. Да. Магазини твої? Напів видохом. Видох. Один мій, один зими. Забирайте. Пам. Вигравлю. Каски чи? Каска Шрека, мені кажеться, ота вон. Каска моя. Ні, вон вторая. Сідає всі, порахуйтесь там, хто є. А у кого були місця? Холодно, як на Бахмуті. На Бахмуті було мінус 17, а відчуття були як мінус 25. Відчувалося як мінус 25. Зараз трошки свіжо. Але прийшла весна, це вже наша весна. Вони хотіли, щоб ми замерзли, ми не замерзли. А наша весна і наше літо буде. І наша перемога. Не можна чіпати українця. Не можна. Тим паче ображати, тим паче щось намагатися забрати в нього. Бо українець він спокійний, доти його не чіпати, доки не чіпати його родину, доки не чіпати його землі. Якщо ти граєшся в гру на високих ставках, то в цю гру можна грати вдвох. Полковник, подъем. Полковник. Морячок чистит АГС. Тут все чистят. Смотри в камеру. Дивись камеру. Молния. Молния! Это позбиваю. А что, упал? Темная вага. Я порыхал стиральный, упал. Так, и мой магазинчик, я смотрю, уже пошел куда-то туда. Я заберу, наверное, свой магазинчик. На всякий случай. Ну как, мне хорошо или? Когда слю разбирал? А, нет, никогда не разбирал. Може тобі оружейне дати? Давай. Так пішли? У Антоніо, блядь, ти бачиш, що у мене коленка вдарена? Тебе що? Коленка вдарена. Коленки вдарені? Хілтон, є, божечки. Та це тільки до машини, сходи там в машині. Та не обідно. Ну, ні, от за що? Ну не гані, ну до цього вже притиратися, це вже сильно. Покажи мені, будь ласка, фест. Покажи, будь ласка, свою. Та при чому? Ну, типу, блядь. Ні, просто. Я тобі дивись, ти подивись на мою, подивись на фест. Ну там снята тут хуйня чи не снята? Подивись, будь ласка, подивись.
І подивись на свою. Подивись. Вона, блядь, короче, в тебе що? Вона в тебе, блін, за... Ну, білий, я не розумію, в чому проблема. Воно чисте? Чисте. Якщо воно накручується і стріляє, то в чому проблема? Мені його постійно чисте до того стану, яким мені його видали? Ще раз. Ти бачиш зараз, як почищена оця штука в тебе? Ну, я бачу. Як в мене і як у Феста. Я бачу. І що, у тебе ніяких питань нема по цьому? Тобі цього достатньо, а мені ні. І що, воно, коротше, воно дуже, там, ну, воно не вичищається чи що? Чи воно, дивись, чи воно просто не, ніхто не чистив. Просто ніхто не чистив. Звичайно, що так, як ти чистиш зброю, її чистить за 3 хвилини. Тримай, ти не їдеш нікуди, поки не почистиш нормально зброю. Поняв? Передавай, будь ласка, там задачу там забрати, що да, треба з нової пошти. І... Так, де твій долик? А що таке чистити? Будь ласка, раз. І дивись, так, і твоя. Оце твоє, да? Правильно. Скрізь. Отут газоотводна. Оцю всю штуку. Ствол всередині. Все це, будь ласка, почистиш. Добре? Поняв. Це також про те, що ми казали. Дисципліна і відповідальність. Блін, капець. Молодеж. Іди покажи білому. А ми коли були на Донбасі, на Бахмуті, то у пацанів Клим був зброї. От. І замість там, 5 стволів, мінус 1, 4. Людей 5, а стволів 4. Ризик? Ризик. Ризик. Зараз ми маємо час, щоб дисципліна була отут. Починається дисципліна отут, отут і отут. Потім воно все працює. А за 5 хвилин я неможливо зброю почистити. Ну, так, якщо впікати, я впікати. Відчатку можемо. Тоді було б все нормально, блин. А то, блин, стільки пленки спортили. Та не говори. Лопату, що летіло. В этот момент. Топор не дам? Не, спокійно, Вітя, спокійно. Я пам'ятаю про Дяну. Я одну витащу, блядь, потащу. На Колі. Кот, що ти робиш? Ну, ти розумієш, типу, скільки лічного составу ти зараз, да, лишаєш відпуска. Остановись, тебе спати треба спокійно. Я взагалі горло аж, блядь. Блядь, це дуже. О, що у тебе з ротом? С ротом, что у тебя с ротом? Да не трогай. Зачем ты шел пол рота? Ты мне скажи, как можно было, бля, проверить, сука, только вот взвести автомат? Да это ебучая вот эта его планка. Вот эта хуйня, раз, блядь. Угу. Да. Оп, залез, блядь. Ну шо, белый? Я сказал, блядь, перечищай. Залет. Теперь, блядь, 10, блядь, тут тоже, блядь, 100%, блядь, не вычищалось, блядь. Белый. Ну, таких мест, блядь, ну, да. Белый, на полчаса. Перечищай. Да не, не надо. Слышишь, не надо. Ну, это ж, блядь, не... Дружинку не ставим. Да не, мужики, это типа вот так ваши штабны должны чистить. Полюби нормальные мужики, типа так не чистить. Говорят, Бусик, завезите нам на рынку, будет у нас стоять пока рынок. Номера не буду ставить еще месяц, блядь. Он уничтожен сегодня из Чернобыля. Писька, писька хорошая, писька за бога, писька. Жучок. Сабацюри. Сабака барабак. Сабака барабак. Сабака барабак. Вот это уже хороший. Хороший.
Так, так что у вас за план? Ты берешь монтаж, это и едешь домой. Нет. Все остальные спят весь в мешках. Это только я хуяжу, где одеялка здесь стелю, понял? То я роблю аптеки. Це оглядаєш? Дивлюсь пояснення Кіно. Теорії великого вибуху, формування всесвіту. Це досить Роберт. Почекай. А, є сичу. Сорі. Окей. Ми маємо з тієї камери. Ні, мов, попрошу, мов. Та ну, в принципі, я все пояснив уже ще. Дивіться. Що в мене є? В мене є тату Хаймерс. Є тату Мі-24. Тут адреналін. Тут біочіп. Тут в мене найцікавіше. Тут в мене дрон, тому що я на дроні літаю. Міна 120. Ну я не мінометник. Це, коротше, типа череп. Тут 130-й батальйон написано. Не перебивай мене. Тут салют. Це у нас було видавництво, сам видав. Журнал ми випускали про культурне життя в Києві. Work and travel. Ну це, чим ми займаємось зараз. Отут своє тату. Тут ресайкл. Прикольна тема. Ну, в принципі, все, в мене більше нічого нема. Дуже цікаві тату в мене, звісно. Захисники. Лісні захисники. Да? Наші. Гуляємо. Охороняємо, допомагаємо. Хороші собачки, хороші друзі наші. Так. Що хтось іде? Потім собачки завжди вирушають. Але зглошно. Не слыхать, бо працює чоловік. Ну, не почую, значить не почую. Значить, почую пізніше. Зумію дати вистріл, хоча б вистрілити, щоб почули мої побратими.
не так давно був вдома, але не відпочивав. На чого? Ой, довга історія. У нас по закону 60 років і тебе і мусиш йти відпочивати. Так. А мені вже не 60, а 72. Я вірю. І мене ось уже рік мене прослідують постійно. Хочуть мене списати, а я вже звертаюся в суд, тому що є конституція. Ну, ясно. Є в мене право боронити землю мою. Так. І в конституції не написано, що тобі 60 років чи 70, а там є написано, що я громадянин України, я мушу захистити, маю право на захист своєї рідної землі. Так. Своєї батьківщини. От і все. А вони мене хочуть, і я маю його, я пишу, я здоровий, я мотивований, я підготовлений. Щільно. Я сильний. Так. Я приклад для молодих. Ну. А вони... Оце, тому це для мене надзвичайне. І вальче що то? Це на мене таке випробування психологічне. От, воно, але я знаходжу, я знаю, що мені потрібно робити, і я стаю ще сильніший. От. Тому що я хочу пройти цей шлях війни до перемоги. От, і стараюся з побратимом допомагати. От, і, тому що маю таку енергетику, і я її передаю своїм побратимам. От. Але то справа є в сонді? Так. Yes. Так. Зараз справа моя в суді. Сонді. Так. Зараз суд буде розглядати не один рік. І я на цьому погодився, поки суд буде розглядати цю справу, 2-3 роки. За цей час, я думаю, що ми переможемо, і все буде добре. Отак. І сміх, і гріх. Отаке. Ти будеш вдома? А то от недавно. Школа. Ребенок пытается учиться на дистанционке. Или ладно. 9. За 9, блин. Для время летит. Хлопец, мальчик. Лет, девочка. Девочка. Як мара имя? Злата. Недавно день рождения у ребенка было. Его свечки задувало. Что пожелала, там, ну, загадала, что хочу, чтобы этот Путин сдох, блин. Не пиздец. Они что, вот это, тревоги, там, все такое, ж ночью, ну, там, стены несущие в прихожей, прихожие бегут спать, ложатся, там, прихожие, типа, живут. Ну, страшно, что боятся. Долбит урода. Идешь спать? Да пойду, что-то кино какое-то включу. Что-то посмотрю. Добро. Добро, чем еще утро? До завтра. Пока.